19 грудня у митрополичій Курії відбулася різдвяна зустріч архієпископа Мечислава Мокшицького з працівниками Курії. На початку архієпископа Мечислава привітав єпископ-помічник Едвард Кава. Після привітань канцлер Курії отець Владислав Гримський прочитав фрагмент Євангелія від Луки про народження Ісуса Христа і після молитви архієпископ благословив присутніх та оплатки освяченою водою. Архієпископ Мечислав привітав наймолодших братів куріальної спільноти єпископа Едварда Каву та отця Миколу Біскупа, економа вищої духовної семінарії. На завершення зустрічі кожен з присутніх отримав різдвяний подарунок від архієпископа.